Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас на розпаковці та тесті диск SSD від польської компанії Gudram і модель це X400 в другій генерації. Цей диск прийшов на зміну першій і представлений в першому кварталі 2020 року. Лінійка випускається в об'ємах від 128 до 1 терабайта. В нас на огляді та тесті диск об'ємом 256 гігабайт. Отже, на задній частині упаковки вказано, що гарантія виробника 3 роки, а також відразу видно наклейку безпосередньо самого диска. Також вказана технічна інформація різними мовами, в тому числі і українська. Давайте розпакуємо! Отже, основні характеристики SSD-диска. Форм-фактор 2,5 дюйми, інтерфейс SATA 3, контролер Phison S11, тип пам'яті TLC 3D NAND, сумарне число записаних байтів 180 ТБ, середній час напрацювання на відмову 2 мільйони годин, швидкість читання запис 550-490 МБ на секунду і гарантія 3 роки. Корпус виготовлений з пластику матового чорного кольору, з обидвох сторін наклеєні наклейки. На фронтальній частині зображений логотип компанії, модель та об'єм диска. На зворотній стороні технічна інформація, а саме модель диска, тип пам'яті, версія прошивки, серійний номер і виробник Wilk Electronic, місто Лазиська Гурне в промисловому районі, що неподалік міста Катовіце. По штрих-коду – Польща. Ну що ж, переходимо до тестів. Для початку нам потрібно ініціалізувати диск. Без цього система не буде його бачити. Для цього в налаштуваннях знаходимо програму «Створити та форматувати розділи жорсткого диска». І відразу бачимо повідомлення щодо нашого диску. Тиснемо «Ок», вибираємо «Диск 1», тиснемо правою клавішею миші на «Диск 1» і з випадаючого меню вибираємо «Створити простий том». Тут нам не потрібно нічого змінювати, все по дефолту. І тиснемо «Готово». Реальний об'єм диску в системі 238,46 ГБ. Для початку запускаємо фірмову утиліту Optimum SSD Tool і вибираємо наш диск. На стартовому екрані можемо бачити модель диска, серійний номер, об'єм та версію прошивки. В першій вкладці також можна отримати смарт-параметри диску та провести тест на продуктивність. На другій вкладці можна оновити версію прошивки диска. Нам це важливо для тесту, щоб вона була останньої версії. В третій вкладці можна здійснити перенесення даних з диска на диск. Четверта вкладка – технічна підтримка. І остання вкладка – це загальні налаштування. Можна вибрати мову утиліти, до речі, українська присутня, налаштувати автозавантаження при старті системи, автооновлення смарт-тесту, активувати SSD та оновити саму утиліту до останньої версії. Отже, доступних оновлень для прошивки SSD немає, тому відразу переходимо до тестування. Запускаємо програмку Phison Flash ID, щоб перевірити, чи дійсно перед нами пристрій на базі контролера S11. Так, все вірно. Це одноядерний двоканальний контролер Phison S11, а об'єм диска набраний мікросхемами пам'яті Toshiba TLC. Далі запускаємо утиліту Hardware Monitor, щоб моніторити температуру в процесі тестування. Закриваємо всі вкладки і залишаємо тільки наш диск. На даний момент датчик показує температуру 33 градуси, хоча я припускаю, швидше за все, він є заблокований і завжди показуватиме однакову температуру. Ну, але це ми побачимо в кінці нашого тестування. Запускаємо Crystal Disk Info, поглянемо, що він нам покаже. Отже, температура 33 градуси по Цельсію. Оскільки диск у нас новий, то записів хоста 0 ГБ, кількість ключень 2 і загальний час напрацювання 0 годин.
Відставляємо вкладку в сторону і запускаємо Crystal Disk Mark. Вибираємо з переліку наш диск, 5 тестів по 1 ГБ і тиснемо All. Чекаємо завершення тесту. Тест завершився і отримали ми ось такі результати. Читання 557 МБ, запис 476 МБ на секунду. Непогано, можна сказати, що результат відповідає заявленому. Переходимо до наступного тесту, SSD Benchmark. Вибираємо наш диск і тиснемо Start. Чекаємо завершення тесту. Тест завершився і бачимо, що результати вимірювання швидкості читання запису є дещо нижчими, ніж в попередньому тесті і становлять відповідно 520 та 450 МБ на секунду. Кількість балів – 1467. Далі запускаємо AIDA64 і всіма нами улюблений тест на лінійний запис. Вибираємо тест лінійний запис, вибираємо наш диск і тиснемо старт. Ось такий графік в нас вийшов. На початку тесту спостерігаємо суттєві скачки швидкості, а далі після переповнення SLC кешу графік спустився до 78 МБ на секунду і залишився незмінним до кінця тесту, що в принципі є логічним. Переходимо до висновків. SSD Godrum CX400 другої генерації працює на одноядерному двоканальному контролері Phison S11 без зовнішнього DRAM-буфера. Для ключових функцій використовується 32 МБ буфера SDRAM, вбудованого в сам контролер. В тесті на лінійний запис стартова швидкість склала 462 МБ на секунду при заявлених 490. SLC кеш складає десь біля 2,5-3% від вільного об'єму пам'яті, а це максимально плюс-мінус 6-8 ГБ, а далі швидкість падає до 78 МБ на секунду. На перший погляд такий кеш вам може здатися занадто малим, але його вам повинно вистачити з головою для повсякденної роботи за комп'ютером чи ноутбуком, якщо ви, звичайно, не збираєтеся щодня копіювати дані об'ємом 6 ГБ та більше. В іншому випадку з переповненим кешем ви навряд чи зустрінетесь. Датчик температури виявився заблокованим і за весь час тесту показник не змінився. Отже, перевагами цього SSD можна назвати хороші показники швидкості, час напрацювання на відмову, ціну та гарантію 3 роки. З недоліків це відсутній датчик температури та невеликий SLC кеш. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!